Культурно-духовний центр Мукачівський монастир – це файно такий листок нашої історії. Що тільки ви знайшли інтересного? Ну, тут, направду, не дуже много порівняно із Могрушівським монастирем. Я уж уробив які особні мої речі, так, бо про це вже йшло, то є правда. В початку ХХ століття вже фактично добрі порядні історики фурця сумнівали у його поводові Мукачівського монастиря. Це може опять любитися комусь не любити, але ми мусимо говорити про ті речі, які мають підпору або писемної традиції, або археологічної традиції. Що се тиче Мукачівського монастиря, бо ми кажемо монастир на Чернечій горі. Так? Ну, по-перше, сама назва. Тут є много версій, і я думаю, що я би більше прийняв ту версію, яку в 19 столітті були публіковані знаменитий корпус документів періоду Арпадів, то на латинщині був опублікований, ще і Феєр мав до того деякий стосунок, але у наш час Йосип Кобаль, є такий історик, і досить добрий історик, як на мене, так, публікував, і він говорив про те, що тут би треба все-таки задуматися всім історикам, коли пише про виток, про повод Мукачівського монастиря, що чи не йшлося і все про деякого Яноша Дечерника, тобто територію приватну, яка з часом могла бути тим же Яношом, бо так і є упоминать у деяких документах, отдарована, подарована, значить, можливо, в якийсь лише час в оренду здана, ми це не знаємо, але отдана тим монахам, котрі 100% уже там були. Но чи вони мали монастир, чи вони мали монастирську церкву до 14 століття, то є постійно темним лісом опутано. І тут кожен вже ко собі як хоче, так собі починає трактувати. Я по правді приймаю всі думки, бо кожен чоловік, кожен історик має право. Ми знаємо, є добрий краєзнавець, ну, на жаль, уже покійний Василь Пагиря, такий Мукачева, так, дуже много робив, направду, так, то треба, кажуть, калабдулі зняти перед таким чоловіком, який фактично з свого боку, то з ентузіазму, так, він то писав. Часто дуже романтичні версії, так, часто якісь не можуть підпорувати, але також то мусить брати до уваги такі роботи, бо то є великий пласт написаної історії, якраз такою людиною. І професійних істориків, ясна річ. Тепер конкретно про вже самі ті моменти. Тут є якраз та історія, яка пов'язана із Федором Каратовичем. По нинішній день я не розумів, бо тут я був вже категоричний у своїй роботі доста, бо це вже я ніяк не можу, як кажуть, многим, якби, вибачити, коли добрих 100 років всі кажуть, що то та грамота, котра пов'язує з його іменем, яка датує начебто від 8 марта 1360 року, є оригінальна. Але зроблений палеографічний аналіз, але зроблений ще на початку ХХ століття, зроблений професійним палеографом Іваном Холодняком, а критично описаний Олексієм Петровим. Потім відданий до праських, до чеських, до Карлового університету експертів, котрі добрі є палеографи, і теж є вивод від них на початку ХХ століття, що то є документ, який був укладений у значно майпізній час. Вопрос. Чи міг Каратович яку грамоту написав? Міг. 100%. Чи це є то та грамота, про яку ми говоримо? Я сумнівався. Але я абсолютно не виключаю, що він деякий лист міг підготувати. Наприклад, у його час, коли він сюди прийшов, то теж ми маємо деякі версії, коли то могло бути, 100%, що він фактично мав там церкву, або він її фундував ту церкву, або він давав деякий розказ, аби та церква була там побудована. Чи могла бути церква просто так посеред вулиці, посеред нич, розумієте, построєна, і там не був деякий монастир? Я припускаю, що ні. Але довести то теж не можу. Можу лише оперти на те, що ми маємо під руками як історики. І тут мені дуже гірко, що наші історики, мої часто інколи колеги, не беруть до арсеналу свого, до лабораторії свого, коли пишуть про виток Мукачівського монастиря, документи з литовського періоду, литовсько-руського періоду, або то, що назвав Кобаль сіверними або північними джерелами, так? Бо є південні, то є мадярські, а він назвав, він так поділив. І досить добре зробив, то правда, то нормально. Бо чого? Каратович у тій грамоті, яку я кажу, і так же, як і поперед мене, що то є фальш, так? То було убрано пізніше, так? У значно пізніший час, я
припускаю, то кінець аж 16 століття, так? А стала відома публічно аж через 100 років за цісаря Леопольда, коли прийшов Декамеліс сюди, єпископ, значить, резидувати грек, коли перший прийшов фактично чужинець про нашу єпархію, так? Але про це можемо окремо поговорити. То фактично виходить так, що у тій грамоті він згаданий як Dux Podoliensis. Що то значить? Князь Поділля. А тепер позираємо на литовського, білоруського, руського походження джерела, вшитки. Виходить, що Подільське князівство екзистує не раніше від 1362 року. Чого? Бо лемтовди, тут і землі, понизя, то Поділля, то нинішня Хмельницька, Вінницька, Черкаська, ну, але не вшитки, але це приблизно розуміємо, яка локація області України, так? А були одвойовані від татар, котрі тамся зостали ще у 1241 року. І то були їхні окремі улуси. Вони там газдували. І наші князі, руські князі, платили їм данину. То треба про це гертелувати. Це не є так, розумієте, просто. З другого боку, у Коріата, котрий був падався їхнім няням, бо то не є їхнє прізвище, то не є по батькові Корятовичі вшитки. То не є така фамілія, як нині Фенича, або там Кобулей, чи Іванов Петров, Сидоренко, розумієте, інші. То є якраз по батькові. Він, коли став християнином, він став Михайлом. Тобто Коріат – то є його язичницьке ім'я, поганське, як литовського князя. Він ніч не мав до послідку із руським походженням. Він був нормальний литвин, який газдував у Новогрудку, це територія зараз Білорусі, розумієте, і ніч не мав до того, щоб ми говоримо до русинської, але тим більше української, деякої, розумієте, історії. Другий момент. Федор був не першим дітваком, не першим сином у нього. Він був аж, може, шестим або, може, семим, бо ми про вшитких і не знаємо. Така є добра порядна історикиня українська Олена Русина і Фелікс Шабульдо, це білоруський історик, я на них се опирав, може, авторитетні, досить вчені. Вони вирахували, і до послідку ми не знаємо, скільки було тих дітей у Коріата. І у перший раз, на жаль, помер такий добрий польський історик, він цілий корпус грамот у швидких опублікував, що се тиче родини Корятовичів. Бо ця файта була дуже потужна, то є правда. На Поділлі вони газдували як самостатні князі. Це Януш Куртика. Він помер у тому самольотові, який упав під Смоленськом, розбився, коли з тим президентом Мачинським летів. Він був його порадник по гуманітарним вопросам. Представте собі, яка доля спіткала чоловіка. І такий Януш Куртика, він опублікував там масу документів про Корятовича, і там щось пише, що в перший раз Федор, як Dux Podoliensis, упоминається 1388 року. 1388 року. Причому часто після цього він се згадує як співправитель, тобто історики називають діархія, існувала діархічне управління із своїм братом Василем, котрим потім до послідку вони сюди і втекли. Вопрос. Чи міг Dux Podoliensis при неекзистуючому князівству у 1360 році підписатися під грамоту і дарувати його Мукачівському монастирю? Про землі, про бенефіції, про бобовище, Росвигово, лавки, які мали бути припаяні до цього монастиря. Ну, ніяк. Про мене то як ніяк. Базилович, наш прощений історик, добрий, бо йому тяжко щось кинути у це. Він не був професійним істориком. Сарачатко він збирав ушитко, що видів. Будучи протоігуменом, будучи під руками маючи вшиткі документи, він у бревіс нотиція Теодорі Фундаціоніс Олім Дуціс і цітера, да, про фактично грамоту Федора Корятовича, він туди поклав ушитко. Но він увидів, що щось тут не то-то. Один Корятович у нього чогось фігурує в 30-х, 60-х роках, а другий, пак тот, що Йовшка Кобаль назвав за південними документами, який направдуся згадує в мадярських королівських грамотах, у 1396 року, і бо я й другий Корятович. Ну, в принципі, можеш припустити, що то був один. Прожив 80 чимось років, но кід на середньовіччя, навіть коли він файно їв, додержувався гігієни, мав свого доктора, розумієте, ходив часто провірятися, в чому ми сумніваємо в 14 столітті, це є дуже проблематично. І тому Базилович що зробив? Він фактично потім говорить про двох Федорів Корятовичів. Він припустив думку, що був і один, або і другий. Це теж не може бути так. Бо, знову, про мене історика, то є єдно важно. Документи. І я вірю тим документам. 1388 рік упоминається нормально Федор Корятович як Dux Podoliensis. А пак ми його видимо тільки в 1396-97 році. Це теж інтересна історія. Як він сюди прийшов? Чого він сюди прийшов? Що він тут глядав чи забув?
забув, може той вже був, або глядав, а може той нічого не глядав, може він туйся припадково очутив. Це теж інтересний вопрос. І на це, думаю, там теж є такий відповідь. Корятович або Федор Коріат, це було б явно йому, так, Коріатович, так, падався фактично родичом Жігмунда або Сігізмунда Люксембурзького через сестру Жігмунда або Сігізмунда Альдону, котрася водила бабков прощеного, вже прощеного Федора Корятовича. Альдона, котра була родна сестра польського короля. Це патрімоніальні відношення. Це абсолютно нормально про той час. Між монархами європейськими. Ми знаємо, Ярослав Мудрий, молодець. Він поплив у шитках і до Київської Русі припаяв пів Європи, а може цілу Європу. І лише перед ним треба, яка чапку, розумієте, і схилитися. Бо це є файна така шлюбна дипломатія, брачна дипломатія, так? Но, і коли це вертати назад, то фактично стався конфлікт великий. Корятовичі, і це треба знати, я не буду перший, але на Закарпатті я точно написав перший, прийняли у 1385 році, коли була підписана Кревська унія, то значить, що польський трон обстався без наслідника по чоловічій лінії. Дочка Казиміра великого польського короля на правду, так, Ядвіга, не могла бути королевою. Так. Вона мусила, і тоді вийшли так, що великий князь Литовський, Ягелло чи Ягайло, так, фактично стає її чоловіком, стає польським королем під Власло, іменем Владислав, так, Ягелло, але це значило, що вакансія на посаді великого князя Литовського фактично або обставала за ним, або була свободна. І що туди робить його дядько Вітаутас, знаменитий Вітовт, князь? Він починає з ним воювати. І виявилося, що в Кревської унії, коли треба було, щоб весь нобілітет, польський, руський, литовський, не мало значення, який поводку, присягнув на вірність уже новому польському королеві, фактично їхньому родакові, так, Корятовичі не прийняли присягу. Вони не стали його сюзеренами. Вони зосталися, як і предтим, в 70-х роках, подданими мадярського короля. Це якраз ще раз доводить то, що через 20 років той монастир Прогрушівський, він абсолютно вписується в ту комбінацію, що він нормально міг бути заснований тими Балкою і Драгою, які ходили не лише по 34 своїх, розумієте, поселення, але й туди на понизя, аж до Аспека Строни, як до себе домів. Бо фактично то була територія, яка номінально, я не кажу фактично, але номінально підлягала мадярському королеві. Лajoszowi, або Людвігові, а потім Жігмундові, або Сігізмундові. То коли Вітовт починає війну із Ягайлом, або вже Владиславом, для нього першими об'єктами експансії стають руські удільні князівства. То значить Волинське, то значить Київське, то значить Подільське, котроє у 1392-93 році він зрушив. І фактично на той момент подільським князем був Федор Коріат. To je pravda, Fedor Korjatović. I što Korjatović робить? Він не знає, що робити. За одними документами ми видимо, що фактично він був арештований і відосланий до Вільно, тобто теперішній Вільнюс. І він там сидів деякий час в тюрмі. Можемо припустити, як і другі, там і історики польські, і литовські, що він оттуда утік. Але де буде йти? Він до Кам'янця-Подільського, тобто до своєї резиденції, як Dux Podolidensis, він не може себе вратити. Куди він йде? Він йде до Родака, до Сігізмунда. Так він се опиняє тут. Я припускаю, як і Йовшка Коваль. Може бути, що він прийшов і раніше сюди. Може в 4-му, 94-му, може в 5-му року. Но до 1395 року він не міг стати домінус де Мункач, тобто паном Мукачева. Чого? Бо Мукачево і замок, і той обпідум, то поселення, бо то не було місто в повному розумінні того слова на той момент, належало іще на той час королеві Ержебет. І всі чекали, доки вона помре, і туди можна було робити нову донацію. Тобто це треба розуміти, що донація фактично давалася, як правило, на фурт, тобто довічно, донатор міг її держати, він міг її передарувати, але вона ніколи не була чиюсь, крім короля. Бо в католицьких монархічних королівствах лем-король міг давати донацію
а потім підтверджати конфірмацію. Тому часто є неправдою, коли пишуть, що Корятович прийшов сюди, заселив 300 сіл, 40 тисяч русинів, то та версія, то є біблійна цифра, котра гуляє з часів Старого Завіту про 40 років, 40 тисяч. Ми це часто видимо у середньовічних аналах, хроніках, літописах, гестах, як то писали. То часто використовували автори. Так? І то треба розуміти, треба поділити його добре, може на 100, не на 4, а на 100. Подля 4 тисяч із князем, котрий тікає від Вітовта, чи много челяди бо втікло. Ми ся зостали, бо боялися покарання. Це треба добре розуміти. Може 400, може 40, скорше всього. Тобто найближча свита, жона Вальга, до речі, вона є донькою Драга. Тобто ми видимо вже відношення фактично патримоніальні між Корятовичами і Драгами, тобто між Марамурошем або Грушевом і Мукачевом. І коли сюди Корятович приходить, то фактично він мав вже деякі такі слинами могла текти, можемо повісти так, припустити, на територію і ту Марамуреш. Але там були свої бетяри, там був Драг і Балка, які були також ангажовані до 1402 року до Жигмунда. Вони були вхожі до двору, як і Корятович Родак. І я читала тут і грамоти, там був конфлікт між Був. Мукачівським і Так, Мараморошським. був. Ну, не в той момент, ще в кінці 14-го, але через 100 років. Бо направду, позирайте, фактично Мукачівський монастир з часом стає більш підпорований. Бо Грушівський монастир, він екзистує лише до того часу, поки, позирайте, на початку 15-го століття, що це стає? В 1402-403 рокові сталася така, знаменита фронта нобелів або дворян проти Жигмунда. Вони виступили. І Балко і Драг були на боці тих, хто повстав проти короля. А Федор Корятович був на боці короля. І фактично він брав участь у придушенні цієї фронти. Після цього вони поступно починають страчати свої донації, починають страчати свої домінії, свої панства, котрі мали до того часу. І вони поступно переходять, наприклад, величезні володіння. Кіральгайський замок, то королево нинішнього. Замок Нялап, це, потім замок Канков у Севлюші, або Ноцьсевлиш, то Виноградова зараз. Воно належало Драгам, а після того переходить які в родині знаменитів? Мадярському королівському суддєві Перені. От потім Перес, палац Перені, Виноградові по нинішній день стоїть. Розумієте? Тобто, йдеться до того, що фактично еліти починаються мало сегрегація, починаються міняти на початку 15 століття. І з тими елітами, які підпорували Жигмунда, він вже видів, що далеко не піде. Вони стали барони, вони стали олігархи в нинішньому розумінні того слова. І вони починали вже газдувати сам по собі і показувати потихи, повертатися до короля Спинов, який не другим містом. То ясна річ, що він мусив то якось придушити. І Корятович був на тому боці, ко придушував і ко виграв ту фронту. І фактично він дістав новий ганж. Він стає комісом Сатмара після цього і стає комісом Марамуроша один час. Тобто не лише Мукачева, не лише Домінус де Мункач, де був паном і лише мав титул коміса Березького комітету. Але він розширив свою фактично. І це означало, що король йому довіряв. Потім ми видимо, що Корятович фактично до кінця свого життя зоставався вірним королеві. Це правда. І я, на відміну від других, кажу, що він не помер у 1414 році. Я буду тут стояти на тому, що до септембра 1415 року він був живий. Чого? По-перше, у грамотах Яноша Мігельда Апша в перший раз він це упоминає як мертвий, як уже такий, що не живе. Кіть прочитати вже дословно ту грамоту. От октября 1415 року. До октября у жодному іншому, поки що до цього часу, документах, грамотах він згадується як живий. Про нього йдеться як про живого. Чи йдеться конкретно про нього пише, чи когось про нього пише в інших грамотах. І другий момент. Літом 1415 року стався Великий Вселенський собор, конціліум католицької церкви у Констанції, так, місті, яке є найбільш знамените через те, що фактично тут було припинено кризу церкви, так, починається так званий соборовий рух, бо фактично до цього ми мали 2-3 папів у католицькій церкві, середньовічній в Європі, так. І фактично Сигізмунд цьому дав, як кажуть, конець, але цей собор знаменитий є другим. Він прийняв рішення спалити Яна Гуса. І є документи, де Жигмунда, у світі Жигмунда, перераховуються люди, хто там був, і там є і Федор Корятович, або Теодор Корятович.
А це було в у липні 1415 року. То як він міг померти в 14 році? 14-й рік це Мацей Стрийковський колись запустив, потім запустив Йоаннікій Базилович, і та цифра пішла гуляти. Ну і як кажуть, у нас часто історики приймають думки один другого на віру. А вірити можеш лише Богові, як на мене, а все друге треба перевіряти. І треба основу робити на документи. Так, і опиратися на документи. Ну, слухайте, ми низьки не встигнемо всі ті книжки ваші переаналізувати, То вже як бо час ограничений у нашій програмі. І я вам дуже красно дякую. Думаю, що ця зустріча буде не послідня. І дай вам Бог знаходити такі документи, котрі би гріли і вашу пам'ять, і вашу душу, і ваш розум. Літають павутинки бабиного літа. Ми з оператором Іштваном вдивляємося у старі будівлі Закарпатського музею народної архітектури та побуту, намагаємось зрозуміти і збагнути на енергетичному рівні дух людський, який творив кожну будівлю. Адже особистість людини більш загадкова, ніж світ. Її таємниця нікому не відома до кінця. Згадую слова мамки. Це важко, але намагайся, дитино, любити всіх. Доброго за добро, а злого про злобу. То його хрест зла не будеш нести на собі. Він сам відповість за кожен свій вчинок, за кожну свою думку. Тому не суди, а спробуй зрозуміти, чому він такий. А зрозумівши, пожалій і прости. Прости, прощеним будеш. Тільки через роки я зрозуміла глибокий зміст цих слів. Адже якщо ти простила, значить енергія зла, кинута тобі, не розрушає твою ауру, твій дух, які так необхідні для творення, для життя. Велика мудрість наших предків стоїть перед очима. А ми не завжди, коли дивимось, бачимо, слухаємо, але не чуємо. Жіночко добра, не проходь мимо, а стань та спочинь духом. Помолися, ніжно промовляє до мене запізніла кульбабка. Я іду по сходах до величного храму, і якесь дивне світло пронизує мене, очищає, знімає втому. Воістину святі місця – велика таємниця. Побудована церква у 1774 році у селі Шелестово, що на Мукачівщині. Цей храм є зразком класичного поєднання двох стилів – класичного і барочного. Церква рублена з дубових брусів, покрита ґонтом. Вміли майстри творити дива своїми руками. Та не тільки руками, але і серцем, духом своїм. Тому так довго стоїть ця величава будівля, складена із двох прямокутних зрубів. Триподільність на вівтар, наву, бабинець яскраво виражена в екстер'єрі, що підкреслюється трьома вежами. Вежі над навою і вівтарем споруджені у вигляді 5-ступінчатих шатрів, які завершуються барочними банями і голівками. Центральне місце в інтер'єрі займає іконостас, що оздоблений різьбленим орнаментом рослинного характеру. Він реконструйований від ікони, що привезена з церкви Колочавий Горб Міжгірського району. Іконостас чотириярусний, змонтований з ікон 17-18 століття, які є цікавими і цінними зразками народного живопису. Написані вони невідомим автором, який передав у образах святих духовний стан земної людини – горе, біль, страждання.
Унікальний експонат – різьблена люстра із дерева. Вона ніби ожила, коли дивились на неї. Легенько вітерець повертав її, показуючи нам усю красу, яку творили руки талановитого майстра. Так могли творити руки лише одухотвореної людини. Я стою перед вівтарем, вже прочитала молитву, а йти не хочеться з храму. На душі дивний спокій і світла надія. А на нашу красу не глянеш? Чую голос надвору. Повертаюсь і бачу крізь відчинені двері, як виблискують на сонці два величні дзвони, відлиті на людські пожертви у 1925 році в селі Малій Геївці Ужгородського району майстром Етрі Ференцем. А де ж третій дзвін, питаю? Вже знайшов свою вежу, відповідають дзвони. Ну, думаю, слава Богу, що не вкрали. Бо нині все можна чекати від людей. Знову у пам'яті спливають слова мамки. Не суди, не судима будеш. Правду мамка казала. Вдивляюся у небесну далечінь. Величаво літають птахи. Можливо, це душі зодчих, які споруджували цю церкву. Вони спостерігають за нами з висоти небесної. Що ж ми грішні творимо на цій прекрасній землі?